Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба починає свій виступ на дебатах Генасамблеї ООН. Давайте послухаємо повністю. This is why I want to give voice to Ukrainian children. Насправді відбувається на окупованих територіях. Тому я прихопив дещо з собою. Я хочу, щоб ви почули голоси українських дітей, які пройшли через окупацію та страждання. Я зачитаю вам уривки зі справжніх воєнних щоденників трьох українських дітей. Восьмирічний Єгор Кравцов 3 березня 2022 року. Він робив ці записи в Маріуполі, оточеними з усіх боків. Я гарно виспався, прокинувся, посміхнувся і порахував до 25. А ще помер мій дідусь. У мене рана на спині, видерта шкіра. У сестри поранення голови. Мамі видерли м'ясо на руці, і в неї дірка в нозі. Кінець цитати. Наступного дня він пише, цитата. Незабаром у мене день народження. З 24 лютого у мене померли дві собаки і бабуся Галя, і улюблене місто Маріуполь. Ще одна українська дівчинка, Віолетта Горбачова, мала 13 років, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Вона провела близько 4 місяців в окупованій Новій Каховці. 22 лютого вона писала, я цитую, «Ми не виходимо з дому. Я просто боюся, що як я вийду з під'їзду, то мене застрелять. Вулиці майже порожні. Тато їздить на роботу, привозить продукти. Село через ГЕС обстрілюють. Я пишу своєму другові смски там, але він не відповідає. Скільки ж моїх знайомих може загинути? Боюсь подумати. В травні 22-го року вона пише, мама каже не гуляти там, де немає людей, бо багато дівчат гвалтують. 27 травня відключили мобільний зв'язок. Люди, як зомбі, стояли невеликими кубками біля зачиненого кафе, де трішки ловив місцевий інтернет. Третій дівчинці, Аріні Первуніній, було 11, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Вона ховалася у підвалі в окупованому селі. Вона боялася, що російські військові можуть її зґвалтувати, і подзвонила батькові, який перебував на підконтрольній уряду території. Вона плакала і просила її забрати звідти. Йому якось вдалося приїхати за нею. Але на зворотньому шляху російські військові відкрили вогонь по машині та вбили батька на її очах. Через тиждень вона пише в своєму щоденнику, я цитую, «Я не хочу жити. На що мені таке життя без тата? Я така безпорадна дитина, яка сама нічого не може зробити. Можливо, це кара мені за те, що я не зуміла промовчати, позвонила татові. Якщо б я не зателефонувала йому, все було б добре, всі були б живі. Я ненавиджу себе. Чому я така безпомічна?» Кінець цитати. Вона пише батькові в щоденнику і тепер майже кожний запис починається слово «тато». 26 травня вона написала ось що. «Тату, я тільки що закінчила 7-й клас, і в мене гарні оцінки. Я дуже тебе люблю, я зроблю все, щоб ти пишалася мною. Люблю тебе, тату». Ці рядки неможливо читати без сліз. І тисячі дітей таких пройшли через ці страждання. Я навів лише приклади 3. Аріна передала мені цей щоденник, і вона хотіла записувати свої думки про життя, про хлопців, про музику, але він заповнений стражданнями і біллю. Вона дозволила зачитати вам ці приватні записи, і я
їй дякую за її мужність. Тепер ви знаєте, як і що відчувають українські діти, і що відчувають українці ось вже майже півтора роки. Чому ці мільйони інших українських дітей не мають дитинства, його вкрадено? Тому що у Путіна імперська пухлина в голові, тому що Росія не зважає на страждання дітей заради досягнення своїх хворих політичних цілей. Я впевнений, багатьох з вас є діти, і ви б ніколи не хотіли, щоб вони пережили таке пекло. Жодна дитина в світі, ні в Україні, ані де інде, не заслуговує на таке. Жодна політична мета не може виправдати сльози дитини. Шановні делегати, російське повномасштабне вторгнення позбавило нормального життя всі 7,5 мільйонів українських дітей. Майже дві третини з них стали внутрішніми переселенцями або виїхали за межі країни. Росія вбила щонайменше 494 українських дитини і поранила ще 1052. Щонайменше 379 дітей зникло безвісти. І от зараз Росія продовжує масове викрадення та депортацію українських дітей. Огидний, жахливий, геноцидний злочин, за який Путіна та його уповноважену справ дітей вже розшукує Міжнародний кримінальний суд. На сьогодні ми встановили 19474 дитини, що були незаконно депортовані. З них 4390 сироти або діти, позбавлені батьківської опіки. Досі, завдяки нашим зусиллям, вдалося повернути лише 383 дитини, які воз'єдналися зі своїми сім'ями, а десятки тисяч все ще відчайдушно чекають на нашу допомогу. Ми в цьому контексті вітаємо рішення генерального секретаря включити у додаток його доповіді щодо дітей збройного конфлікту згадку про російські збройні сили та пов'язані з ними збройні формування через серйозні злочини, скоєні ними в Україні. Ми маємо спільно вимагати від Росії негайно надати списки дітей, яких вивезли з України і Росії, надати доступ до цих дітей представникам міжнародних правозахисних і моніторингових місій. Росія має звільнити українських дітей і повернути їх до їхніх родин. Я закликаю всі країни, члени ООН, чинити максимальний тиск на Росію. Ми маємо змусити Росію це зробити. Ми можемо змусити припинити порушення і безпечно повернути їх, якщо вимагатимемо цього разом, одностайно. Ще один жах – це викрадення Росією цивільних людей на окупованих територіях. За даними Нацполіції України, з початку повномасштабного вторгнення 8800 цивільних людей стали жертвами насильницького зникнення та незаконного утримання під вартою. Понад 10200 вважаються зниклими безвісти. Згідно зі статтями 7 і 8 Римського статуту, затримання цивільних осіб може розглядатися як воєнні злочини та злочини проти людяності. Але з огляду на масштаби цієї масової протиправної практики російських окупантів, мова не йде лише про поодинокі випадки. Ми говоримо про захоплення Росією цивільних заручників як знаряддя її геноцидної військи. Жоден інший конфлікт сучасності не бачив подібних злочинів такого масштабу. І у міжнародної спільноти бракує інструментів для вирішення цієї проблеми. Наприклад, на відміну від військовополонених, цивільних заручників не можна повернути під час обміну, оскільки це лише спонукатиме Росію викрадати ще більше людей. Нам тому терміново потрібні нові міжнародні інструменти для покарання за викрадення цивільних осіб і організації безперечного повернення цивільних заручників з полону додому. Я пропоную розпочати таку роботу. Шановні колеги, історія українських дітей, які я сьогодні тут зачитав, наочно демонструють, що війна Росії проти України несе величезні страждання. Водночас російська агресія проти України – це не єдина війна в сучасному світі. На жаль, подібні історії знайомі дітям в Африці, Близькому Сході, в кожному куточку світу, до якого прийшли війна і беззаконня. Сьогодні українські діти
є голосом усіх дітей світу, які стали жертвами збройних конфліктів. Ми мусимо усіх їх врятувати, ми мусимо повернути для них мир. В Україні російська агресія має припинитися. Нам потрібен всеосяжний, справедливий і довготривалий мир на основі формули миру, запропонованої президентом Зеленським і визнаної в резолюції Генеральної асамблеї. Поки Україна бореться за своє виживання, здійснюючи право на самооборону за статтею 51 статуту ООН, ми чуємо абсурдні заклики до абстрактного миру. Більшість із них, насправді, мають на увазі не мир, а дещо інше. Я спробую перекласти їх з дипломатичної мови на мову здорового глузду. Наприклад, дехто каже, а чого б вам просто не сісти за стіл перемовин і не припинити цю війну ось вже зараз. Насправді ж вони пропонують, нехай Росія залишить собі вкрадені українські землі і продовжить вбивати, катувати, гвалтувати та залякувати людей на окупованих територіях. Інші ж цинічно заявляють, що саме Україна затягує війну. Насправді ж вони мають на увазі ось що. Україна має здатися і дозволити Росії якомога швидше завершити свій геноцид. Також ми чуємо такі голоси. Припиніть надавати зброю в Україні. Пошліть їм мир. Гарно звучить, але насправді ці люди мають на увазі ось що. Залиште Україну беззахисною, Росія переможе швидше. Це буде криваво, це буде страшно, але все це швидше закінчиться. Тоді ми будемо щорічно вшановувати пам'ять українських жертв на пам'ятних заходах, засуджувати жорстокість Росії, але продовжувати звичний бізнес із нею. Після опору російській повномасштабній агресії протягом понад півтора року мій 40-мільйонний народ може відповісти на всі ці пропозиції лише одне – ні. Ні геноциду під виглядом миру, ні фальшивому пацифізму, який виправдовує агресора за його злочини, ні територіальним поступкам заради ілюзії миру. Ні. І знову – ні. Ми будемо боротися і ми переможемо, тому що ми хочемо жити, тому що наші діти, як і ваші діти, заслуговують мати повні сім'ї, вільне від страху і страждань життя. Ми забезпечимо притягнення агресора до відповідальності, бо лише так можна відновити справедливий і міцний мир для України та повагу до статуту ООН в кожному куточку світу. Минулого тижня країни групи Семи домовилися про гарантії безпеки для України. Відтоді до них приєдналися ще 10 країн. Я закликаю кожну державу-члена ООН розглянути можливість приєднання до декларації групи Семи, яка є відкритою для цього. Зробіть особистий практичний внесок у безпеку України. Допомагаючи українським дітям отримати безпечне майбутнє, ви гарантуєте безпечне майбутнє і своїм дітям. Коли Україна вийде з цієї війни безпечнішою, ймовірність будь-якої агресії проти ваших країн і дітей буде значно меншою. Шановні делегати, просто зараз наші воїни зменшують площу тимчасово окупованої території України. Крок за кроком, кілометр за кілометром. Територія війни стає меншою, а територія миру з кожним днем збільшується. Кожен крок українського солдата уперед – це крок до миру. Кожен звільнений кілометр – це кілометр безпеки, де українські діти зможуть жити, не боячись бути зґвалтованими, чи викраденими, чи вбитими. Кожен звільнений кілометр означає додаткове українське зерно, щоб нагодувати світ і пом'якшити світову продовольчу кризу. Ціна, яку ми платимо за ці кілометри – це життя наших людей. Коли іноземні замовники отримують українське зерно, я хочу, щоб вони розуміли, кожен його кілограм оплачений найвищою ціною – життями наших воїнів.
Росія вбиває не лише наших солдатів. Вчора вона вбила життєво важливу зернову угоду, яка допомагала рятувати мільйони людей від загрози голоду. І так само, як ми боремося за захист життя в Україні, ми будемо боротися задля відновлення продовольчої лінії життя для світу. 637 тисяч квадратних кілометрів без загарбників означатиме відновлення миру. Це площа України. Я хочу сказати, що деякі війни – це не просто конфлікти між двома сторонами. Деякі війни є загарбницькими, коли одна країна нападає на іншу і намагається її знищити. Деякі війни є геноцидними, їх неможливо завершити, просто сівши і поговоривши, і віддаючи агресорові те, що він вважає за своє. Такі війни треба вигравати, на жаль, на полі бою і платити за це найвищою ціною, щоб агресор відкинув свої плани завоювання і вбивства. Я хотів би скористатися цієї нагоди, аби подякувати всім, хто зайняв тверду позицію на боці правди. І розраховую на вашу подальшу рішучість у справі захисту цілей і принципів статуту ООН. Я закликаю усіх інших припинити вдавати нейтральність. Немає місця нейтральності в ситуації геноцидної війни і масових звірств. Моє бажання, бажання мільйонів українців, а також бажання українських дітей, які дозволили мені зачитати вам їхні щоденники, щоб ця війна швидше закінчилася перемогою України, відновленням справедливого і міцного миру. Коли це станеться, пункту 59-го ситуація на тимчасово окупованих територіях більше не буде, тому що в Україні не буде окупованих територій, і жодній іншій українській дитині не доведеться страждати. Будьмо чесними з собою в тому, яким чином цього можна досягнути, і об'єднаємо всі наші сили, щоб наблизити цей день. Дякую.